Декларацію в підтримку України. Я все-таки сподіваюся, що досягнуто певних домовленостей і є певне порозуміння між Україною і країнами Західних Балкан. Для мене було деякою несподіванкою. От мені цікаво насамперед було на початку, чи підпише це Вучич, тому що я знаю, Сербія – це єдина держава, яка не ввела санкції проти Росії. І проводить дуже часто проти проросійську політику, і так само пропаганда сербська дуже транслює наративи російської пропаганди. Ми в ян мір пермбештеті та джес лідереве пор кам пікпютя сі вепрон вучичі, сепсе енде нуке кан вендос санкціонет кондеру сашта, що ми расішме пер Україні. Тому декларація саміту мене, чесно кажучи, порадувала. Ті пункти, які перелічені, вони звучать дуже оптимістично, але питання, щоб все виконувалося і мало не просто документом було, а певними домовленостями, які виконуються. Це чіс пункт тінглон, що ми перспектив тмал, але ми в'ян мір, пор текчурим не та арме, всі пандозат. Чвар до одного залу. Тому що в Україні цінують допомогу і підтримку країн Західних Балкан. І для нас важливий досвід, який мають ці країни у післявоєнний час. Я сподіваюся, я вірю в перемогу України. І тому для нас буде важливим досвід у відбудові і економіки, і це йдеться про налагодження партнерства в економічній сфері, а також дуже важливим буде досвід у розмінуванні території. На деяким теджіс історії Косова, яка приєту люфтан сина, але темарам теджіса первоят Косова, сі пер демінімен, але пер теджіса Сенет пас люфтесе, си кан калюар, опер те мендимуар Украинен медаль пас кохен мас люфтесе. Po, dëshirojnë të merret shembulli i Kosovës. Shembulli i Kosovës na ndihmon pak më shpejt me dal nga kriza pas luftës. Irina, ju jeni për një periudhë një vjeçare, ndoshta më shumë se një vjet jeni këtu në Kosovë, jeni bashkë me kolegë tjerë nga Ukraina, keni lëvizur nga situata e luftës për të ardhur në Kosovë. Si ka qenë pritja këtu e kosovarëve për Ukrainë, duke ditur që Ukraina nuk e njeh Kosovën dhe nuk është që ka ndonjë raport. Ka raste tek tu, për shembull rasti i zonës Elena, por sikur nuk e njohin njëri tjetrin tamam ukrainasit edhe kosovarët. Irina, vi znahoditesh v Kosovo bolshe chem odin god. И как вас встретила Косово, потому что эти две страны не знали друг друга хорошо. Моё пребывание